Перші прототипи бронежилетів у штабі «Паляниця» почали тестувати на міцність із 3 березня, розповідає волонтер Василь Бушаров. Спочатку шукали креслення, потім шукали матеріали. Ми переробили дуже багато різних матеріалів, ми відстрілювали десь 200 різноманітних плит з будь-якої сталі. Ми пробували робити їх з кевлару, але це не дало нам успіху з нашими технологіями. У нас було дуже багато помилок, дуже багато. А потім один із варіантів ми почали робити з автомобільних рісор. Ми переробили багато кількість рісор. Ми використовували спектральний аналізатор, аналізували, що то за сталь. Потім ми зварювали спеціальними електродами. Ми розробили технологію і один час ми мали результати десь 93% плит не прострілювалися, але 5-7% мали сквозні дірки. Згодом волонтери змінили технологію і вийшли на 99% захисту пластинами зі сталі ресор. За словами Василя Бушарова, перш ніж вкласти до бронежилету, кожну таку плиту тестують 3 видами зброї. Ми змогли зібрати велику кількість коштів для того, щоб закупити шведську сталь. Шведська сталь це Протек 500, 6,5 мм товщини. Вона показала дуже круті результати балістичних експертиз. І після цього ми запустили її в роботу. І наразі десь 1000 пар пластин ми виробили. І зараз переробляємо їх у ті самі броники. Ми на цих пластинах ставимо гравірування лазером, і тут написано, яка саме сталь і який номер тої бронеплити. Для виготовлення бронежилетів волонтери з Паляниці зібрали пожертвами з усього світу 2 400 000 гривень, каже Василь Бушаров. Зараз збирають гроші для закупівлі фінської сталі. До 24 квітня планують віддати військовим близько 2000 бронежилетів. Новини на Суспільному, Запоріжжя.